Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні у місті та області. Я Вікторія Андрушків і на початку коротко про головне. До дня звільнення України від нацистів у Миколаєві поклали квіти до пам'ятника героям десанту Костянтина Ольшанського та Вічного вогню. Протягом 5 днів працівники поліції не можуть встановити особу чоловіка, тіло якого із вогнепальним пораненням у груди знайшли місцеві жителі біля села Мала Мечетня Кривоозерського району. Маленька машина, великі амбіції. Під таким гаслом миколаївці вирушили у подорож до Ірану. До дня звільнення України від нацистів, який відзначають 28 жовтня, у Миколаєві поклали квіти до пам'ятника героям десанту Костянтина Ольшанського та Вічного вогню. Цьогоріч це 74-та річниця. Покласти квіти прийшли студенти, спортсмени, представники міської та обласної влади і пересічні городяни. Біля Вічного вогню вартує почесний караул. З обох сторін вишикувалися військові. Покладання квітів відбулось під акомпанемент військового оркестру. Я вважаю, що це потрібно, тому що всі нащадки українського народу потрібно, щоб вони знали свою історію, хто воював за них, хто зробив так, щоб Україна була незалежною, суверенною, державою, в якій ми зараз живемо. Я вважаю, що це добре, коли такі заходи організовуються. Протягом 5 днів працівники поліції не можуть встановити особу чоловіка, тіло якого із вогнепальним пораненням у груди та іншими тілесними ушкодженнями знайшли місцеві жителі 21 жовтня біля села Мала Мечетня Кривоозерського району. Загиблому на вигляд було 40-45 років, зріст 190 см, середньої статури, волосся світле, короткострижене. Був одягнений у дорогий фірмовий одяг. Чорну балонову куртку з капюшоном, чорні штани, кросівки коричневого кольору 44-го розміру, чорну шапку зі сірою смугою. У чоловіка були татуювання на лівому передпліччі у вигляді зірки роза вітров, на правому плечі напис «All right». За вказаним фактом, слідчі Кривоозерського відділення поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» та проводять розслідування. Прохання до всіх, хто на фото, за одягом або за татуюванням упізнав вказаного чоловіка та володіє інформацією про його особу або будь-якими іншими відомостями, корисними для слідства, повідомити їх до поліції будь-яким зручним способом. Це можна зробити, звернувшись до Кривоозерського відділення поліції, до управління карного розшуку, зателефонувавши 102 або надіславши електронне повідомлення до прес-служби поліції Миколаївської області. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 26 жовтня, у Миколаївській області сталося 2 аварії. Унаслідок дорожньо-транспортних пригод загинуло 2 громадян. Близько 2:45 у Миколаєві на проспекті Героїв України, близько Тернівського кільця. Поблизу Тернівського кільця сталася дорожньо-транспортна пригода за участі мікроавтобуса «Фіат» та пішохода, який перетинав проїжджу частину у невстановленому місці. Внаслідок аварії чоловік загинув. Близько 3:00 на 202-му кілометрі автодороги Н-11 Дніпро-Миколаїв у Казанківському районі 64-річний водій автомобіля «МАН» з напівпричепом не впорався із керуванням, вилетів у кювет та зіткнувся з деревом. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події. Жовтня групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області шляхом контрольованого підриву знищено 61 вибухонебезпечний предмет часів минулих війн. Планові роботи по розмінуванню території поблизу села Шевченкове Новобузького району тривали з 23 по 25 жовтня.
До початку опалювального сезону готові усі теплогенеруючі підприємства. Про це повідомив заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець під час сьогоднішнього брифінгу. На сьогоднішній день у нас практично всі дома готові до прийому тепла. На сьогоднішній день у нас практично всі будинки готові до прийому тепла. Залишилось у нас 3 будинки по Інгульському району, які обслуговує місто для людей, котрі цього тижня закінчують цілком підготовку. І вони всі будинки здають для подачі тепла. Також готове наше облтеплоенерго. Вони в нас передовики, трохи раніше підготувалися до тепла. Також ТЕЦ закінчив сьогодні усувати останню аварію на їх мережах. Зараз відбувається заповнення. Поки на сьогоднішній день ані витоків, ані поривів не спостерігається на мережах підприємства ТЕЦ. У центрах первинної медико-санітарної допомоги міста Миколаєва жителі міста продовжують укладати декларації з вибраними лікарями. Станом на 26 жовтня 217 941 миколаєвець визначилися зі своїм вибором. У міському управлінні охорони здоров'я нагадують, що можна вибрати будь-якого терапевта для дорослого, педіатра для дитини або сімейного лікаря для всієї родини, незалежно від місця вашого проживання або реєстрації. У п'ятницю 26 жовтня відбулося засідання комітету з присудження обласної премії імені Миколи Аркаса. Про це повідомили у прес-службі Миколаївської облдержадміністрації. Цього року на здобуття премії подали матеріали 9 претендентів у 5 номінаціях. Традиційна народна творчість і художня самодіяльність, просвітницька діяльність, образотворче та декоративно-прикладне мистецтво, професійне мистецтво, історичні, етнографічні, археологічні дослідження, охорона культурної спадщини. Члени комітету шляхом таємного голосування визначили переможців. Оголошення результатів та вручення премії відбудеться 9 листопада. На смарті вагою 950 кілограмів з Миколаєва до Ірану сьогодні вирушили Сергій Зайцев і Андрій Лексов. Маленька машина – великі амбіції, написано на автомобілі, який для подорожі обрали хлопці. Смарт 1999 року випуску. Ця машина зовсім не асоціюється з путешествиями. Ця машина абсолютно не асоціюється з подорожами. Взагалі ніяк. Тобто це міська. В ній легше побачити дівчину біля магазину, але не двох амбалів, які їдуть десь між Стамбулом і Тегераном. Тим більше ми будемо знімати про це фільм. Якби ми поїхали на чомусь менш екстравагантному, то було б не цікаво. Фільм, каже Сергій Зайцев, вийде приблизно у 5 серій. Тож серед речей, які взяли з собою, спеціальна техніка. Взяли з собою техніку, будемо знімати на топовий беззеркалку. Також у нас з собою куча там всяких мікрофонів. Взяли дрон, будемо робити аеросйомку. Все це буде красиво, фільм буде виходити в 4К розрішенні. Тобто буде все дуже качественно. Натомість власних речей небагато. Їжі не брали із собою взагалі. В принципі, з якоїсь підготовки нічого. Ми не взяли їжі, якісь там намети. Немає. Ми плануємо більш все цивільно цього разу. У цій машині, як би ми не хотіли, в ній не вийде ночувати. Тому ми будемо зупинятися. У нас два варіанти. Або це каучсерфінг буде, тобто ми будемо шукати людей якихось, поки їдемо, ґрунтуючись на минулий досвід. Або це хостели. Це вже друга подорож чоловіків за межі України на авто. Минулого разу вони подорожували Африкою на іржавому москвичі. Тоді третім в екіпажі був механік Ігор Попов. У чергову подорож він проводжає друзів, адже автівка двомісна. Ну, совість чиста, тому що я искав цю машину. Ну, совість чиста, бо я шукав цю машину сам особисто. Їздив, дивився, перевіряв і на СТО був, тобто проконтролював по максимуму. Ну, 99-й рік, зрозуміло, що машина не свіжа, можуть бути якісь нюанси. Але в цілому, покатавшись, подивившись, заїхавши на СТО, ну, більш-менш зі спокійною душею. Якщо тут щось і може статися таке критично, прям взагалі вай-вай-вай, то ясна річ, що я вже поїду їх заберу просто. А так я впевнений в машині, я думаю, вона впорається. Маршрут Сергій Зайцев і Андрій Лексов планують завершити за 3-4 тижні у Ірані, а назад до України – паромом. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Зустрінемось у цій студії завтра о 19:00. Мирного вам вечора.